Мало хто знає, що в Мукачеві по вулиці Данила Галицького розташовані два транзитні будинки, в кожному з яких проживають по 10 дітей, відповідно, хлопчиків і дівчаток. Це діти-сироти із неблагополучних сімей, діти з дитбудинків, яких взяли під опіку небайдужі сім'ї під керівництвом благодійної організації «Товариство Обітниця» у партнерстві з проєктом «Обітниця сироті». Основна мета – привити любові милосердя, віру в Бога, дати освіту, працевлаштувати, забезпечити житлом і підготувати до дорослого самостійного життя. Народилося в серці, щоб був проект такий. Зараз він вже живе, цей проект. Дітки вже з Чинодіївського будинку приходять до нас. Вони знають, що є такі проекти. Вони знають, що тут їх люблять. Вони знають, що тут готові завжди допомогти їм. Вони знають, що ми їх чуємо. Відомо, що наші вихованці, здебільшого, це випускники дитячих будинків, дітки із неблагополучних сімей, з вразливих родин, з багатодітних. Тобто ця організація, цей проєкт привчає наших молодих дітей, молодь нашу, адаптуватися у суспільстві, привчатися до цього інколи до неправди, до жорстокості, але тим не менше і робити добрі справи. У нас немає таке, що ти прийшов і тобі там 18 років або 19, ти виходиш. У нас такого немає. Коли ми бачимо, що дитина готова, коли ми бачимо, що дитина вже хоче. Ну, як вдома, як в сім'ї. Кожна дитина сама вже каже: «Мам, я хочу піти, тому що я хочу ставати на свої ноги». Зараз, слава Богу, ця субвенція державна – це великий такий вагомий такий внесок від держави. Я хочу подякувати, що це є, і дай Бог, щоб воно було і далі. Сміливицю, яка зголосилася взяти на себе таку надвелику відповідальність і почати опікуватися 10 дівчатами, звати пані Стелла. Жінка має і двох власних дітей – хлопчика 12 років та однорічну дівчинку. Розповідає, займається благодійною справою вже понад 7 років. Останні ж два – саме цим проєктом. Нелегкий був вибір. Перевага на все треба зважити, то, що і особисте життя поєднати, і щоб дітям не нашкодити, і щоб дати їм толчок життя. Побачила, що є нужда, що їм потрібно дати любов і показати, що таке сім'я. То, що в інтернатах більшості в них немає того. Чи допомагають вам? Допомагають. Коли треба, і з маленькою понянчитися. Тобто вони десь для мене опора, я для них. Так як одним із ключових завдань для сім'ї опікунів та волонтерів є виховання у дівчат почуття милосердя і доброчинності, то, звичайно ж, у час пандемії юначок залучили до благодійної справи – пошиття захисних масок. Ідейною натхненницею виступила Катерина Легерда, закарпатська добродійка з кількарічним стажем, одна з організаторів першого мукачівського благодійного балу на підтримку онкохворих дітей. Хочу показати, як наші дівчата в час важкий для країни, в час карантину, коронавірусу, навчилися шити ось такі захисні маски із бавовняних тканин. Це маски багаторазового користування. Тканину, як бачите, нам теж надсилають і передають добродії, які читають наші сторінки у соціальних мережах. Ці маски шиються для Центру протидії коронавірусу, який створений волонтерами Закарпатської області в Ужгороді. Всі дівчата долучаються до виробничого процесу. Декотрі з них вже мали швацькі навички. Інші освоїли техніку пошиття спеціально, аби долучитися до доброї справи. Щодо техніки, то три швацькі машинки були передбачені фондом проєкту, а четверту, що їй дали ім'я Анжела, подарувала власниця дизайн-студії Мукачівка Юлія Ткач. Це машинка ПФАФ, нам її подарували. Мені дуже класно з нею працювати. Вона дуже приємна і добре шиє. Ми ходимо по село і допомагаємо двоє. Скажіть, як реагують люди? Дякують дуже. Як уже сказала Еріка, власноруч скроєні і пошиті масочки дівчата роздають нужденним та літнім людям. Кажуть, щасливі очі бабусь і дідусів та слова подяки безцінні. Витрачений час і сили точно того вартують.